У 39-річного Олександра Желінського залишилось двоє синів. Класна керівниця старшого Антоніна Григоревська розповідає, вже як батько був на фронті, згадує, його син писав у шкільному творі. Мій батько мужній, сильний, відважний. Саме сьогодні, саме зараз він захищає кордони нашої держави. Саме сьогодні мені його, не тільки сьогодні, але мені його не вистачає. І, на жаль, я ще не скоро піду зі своїм батьком, поїду зі своїм батьком на рибалку. Друг дитинства Віталій каже, Олександр був мобілізований в серпні минулого року та служив у полку Азов на Бахмутському напрямку. Така ситуація неприємна, як кажуть, Бог відбирає собі кращих. Ми коли в сад заходимо, з квітками вибираємо, дивимося тільки на кращі квітки, які так само Господь вибрав кращу квітку для свого саду. Ще один азовець, з яким сьогодні прощалися в обласному центрі, 44-річний Максим Розгон. Захищати батьківщину чоловік пішов у 2014 році, коли розпочалась антитерористична операція, розповідає його двоюрідна сестра Аліна Мороз. І був мобілізований з початком повномасштабного вторгнення Росії. Останні місяці служив на Бахмутському напрямку. Телефонувати, запитувати, як справи. Ну, ніхто ж вам не скаже, як справи, як все відбувається. Чи часто, чи були ми з ними близькими? Так, він завжди казав, що всім розповідав, що в нього є сестричка. У Максима Розгона залишились дружина та син. Він та Олександр Желінський загинули в один день, 8 травня, на Бахмутському напрямку. Обох поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.